Ну, а зараз ми поговоримо про ситуацію на Херсонщині. Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, з нами у прямому ефірі. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, доброго дня, Херсонщина – це Україна. Однозначно. У Пентагоні заявили, що контрнаступ на Херсонщині подає обнадійливі сигнали. А про що йдеться, на вашу думку? Яка нині там оперативна ситуація в регіоні? Яка частина території в активній боротьбі? Сьогодні і якраз Наталя Гуменюк, речниця Збройних сил України, казала про те, що разом якраз з контрнаступом на Харківщині, який ми бачимо доволі продуктивний, і відбуваються контрнаступальні дії на Херсонському напрямку. І на Херсонському напрямку, в залежності від лінії фронту, вона зазначила, що є просування від 2 до 20 кілометрів від лінії фронту, якраз наступальні дії наших збройних сил. Все ж таки більше звільнених територій якраз з боку Криворозького напрямку. Це нещодавно ми бачили звільнення Високопілля. І, до речі, саме там зараз відбуваються якраз найбільш потужні контрнаступальні дії. Але по всій лінії фронту ближче до Херсону відбуваються атаки наших збройних сил. Разом з цим наші збройні сили продовжують тримати під вогневим контролем усі транспортні сполучення, мостові переходи якраз з лівого на правий берег, якими окупант постачав і боєприпаси, і озброєння ближче до лінії фронту. І разом з тим якраз і знищуються і тилові запаси ворога, і скопичення техніки, і якраз польові запаси ворога, і склади – це ті, що ближче до лінії фронту. Тобто ось такими комплексними контрнаступальними діями наші збройні сили просуваються і звільняють рідну Херсонщину. Ще хочеться, ну, взагалі хочеться багато слів казати доброго до наших Збройних сил України. І от процитувати також, США заявили, що українці, знаєте, цитата, творчо інтегрують військовий потенціал, наданий Штатами та іншими країнами. Достатньо ресурсу, те, що ви кажете, це ж саме союзницька допомога нам допомогла знищити їхні тилові бази. І що нині ще потрібно? Ви знаєте, дійсно, з нами на фронті відбувся, коли до наших збройних сил поступило якраз високоточне озброєння наших партнерів. А так, як ми його використовуємо, і, до речі, це відзначають наші міжнародні партнери, дуже потужно і дуже чітко. І це завдяки шаленій мотивації. Тому що наші військові діють з шаленою мотивацією. Ми звільняємо нашу рідну землю. Саме тому найбільш ефективне використання цієї зброї, яку надають нам партнери. Саме тому ми знищуємо абсолютно всі запаси ворога, і тилові в тому числі, а це є не що інше, як якраз синергія і координація Збройних сил України з рухом опору на окупованих територіях, з партизанським рухом, який посилюється з кожним днем, незважаючи на посилення фільтраційних дій, які проводять окупанти, розшук якраз партизан, розшук руху опору, шалені, постійні, тотальні перевірки, фільтрації, але це їм не допомагає, тому що ось якраз активізація і руху опору, і активізація артилерійських потужних ударів по складам – це є не що інше, як якраз спільна дія, яка приносить дуже великі результати. І щодо от людей, які фактично в заручниках, наприклад, я знаю, в мене є друзі, які хотіли б, можливо, поїхати, але просто це чоловіки, вони не можуть. І націлені росіяни дуже на фермерів, крупний фермерський бізнес. Вам вдається якось підтримувати зв'язок, чи отримувати від них якусь інформацію, і чи документуєте ви, тому що це воєнні злочини?
Так, дійсно, все документується, і ми підтримуємо зв'язок з людьми, які знаходяться на окупованих територіях. Дійсно, зараз важко. Дійсно, зараз окупанти, знов-таки повторююсь, проводять потужні фільтраційні дії, але ми тримаємо зв'язок. Після того, зазвичай, наші люди на окупованих територіях вимушені витирати всі повідомлення, але постійно повідомляють про те, що відбувається. Постійно відбувається тиск і на фермерів, і на місцеве самоврядування. Особливий тиск на зараз відбувається якраз в вересні і напередодні 1 вересня, саме на вчителів. І, до речі, цей тиск продовжується, тому що окупанти, незважаючи на те, що спочатку вони залякували вчителів і батьків дітей, які мали повести дітей до школи, тоді почали пропонувати навіть гроші за те, щоб вели дітей в школу. Але все ж таки наповнюваність в школах дітей абсолютно незначна. Відсоток наповнюваності там менше 10% від того, що було у мирний час. Тому окупанти на зараз лютують і продовжують тиск на вчителів. Але я хочу сказати, і я пишаюся нашими херсонцями, які незламні, незважаючи на всі погрози окупантів, херсонці продовжують чекати Збройні Сили України, а їх, до речі, вже чутно. І всі херсонці, з ким я підтримую зв'язок, кажуть, ми вже чуємо, ми вже впевнені, звільнені, ми вже рахуємо дні, коли це відбудеться, і ця віра настільки потужна, що якраз і разом з цим піднімається настрій і людей на окупованих територіях, тому що відчувають, що звільнення вже відбудеться незабаром. Ви сказали за дітей, за навчання, от за таких умов, коли обшуки, коли такий психологічний тиск повертають чоловіків після тортурів в родини росіяни. А взагалі є можливість у дітей дистанційно навчатися? Що зі зв'язком, з інтернетом? І взагалі, наскільки це безпечно? Зі зв'язком із інтернетом на зараз дійсно є складнощі, тому що є тільки російський оператор, але все ж таки наші люди використовують навіть російський інтернет через VPN-сервіси для того, щоб долучатися якраз до навчальних платформ. Але окупанти відслідковують і це, і тому вони на зараз, коли проводять обшуки, вони ще й провіряють якраз електронні носії і вишукують підключення до VPN-сервісів. Ви кажете, у вас встановлено VPN, ми обов'язково маємо про це доповідати. Повісти ФСБ. Тому тут, знаєте, люди зараз в окупації знаходяться дуже в важких умовах. Треба все ж таки максимально убезпечувати себе. І якраз ми на зв'язку з людьми, ми підтримуємо їх, ми попереджаємо про всі загрози. Вони розповідають нам абсолютно про те, що відбувається на зараз в окупованих територіях. Більшість людей все ж таки намагається виїхати з окупованої території, і зараз хвиля виїзду на сьогоднішній день триває і доволі потужна. Тільки ті, хто не можуть виїхати з тих чи інших причин, можливо, хто має хворих батьків, деякі просто не мають змоги нікуди виїхати і не мають можливості фінансової, то вони знаходяться на сьогоднішній день в окупованій території, але ми їх попереджаємо про те, щоб вони все ж таки мали з собою необхідний запас їжі, води і знайти безпечне місце у разі звільнення, щоб вони могли якийсь час переховуватись там і були забезпечені водою і їжею. А в Генштабі повідомили, що росіяни захопили ціле село і закрили його, і не випускають людей. Таким чином можна зрозуміти, що вони, я так розумію, за їхню візитівку ховатися за жінками і дітьми, будуть прикриватися ними, якщо відчують на собі контрнаступ ЗСУ. От знаєте, в таких ситуаціях це важко порадити щось людям, але от що вони можуть зробити, щоб вціліти, що їм робити, якщо їх навіть не випускають з села? В тих випадках, коли окупанти там ціле село беруть в облогу і не випускають людей з села, то все ж таки, я знов таки повторююсь, треба мати запас їжі, води для того, щоб бути в себе в будинках, для того, щоб можна було якийсь певний час пересидити і не виходити навіть на вулицю. Але ж ми розуміємо, що окупанти на окупованих територіях інколи, і це ми бачили приклади того,
як вони на понтонних переправах, які вони налагодили біля мосту Антонівського і пересувають їх катерами, то вони використовують людей як живий щит. На превеликий жаль, перевозячи свою техніку, вони заганяють в тому числі і цивільні машини простих людей, використовуючи їх як щит для своєї військової техніки. Тобто окупант продовжує в своєму стилі таких військових злочинів. Ми, звичайно, фіксуємо всі ці злочини, які відбуваються по всій окупованій території. Обов'язково окупант має понести і відповідальність в міжнародних судах по військових злочинах, які він вчинив, в тому числі і на окупованій Херсонщині. Те, що ми бачимо, вони сміливо можуть називатися крадіями унітазів, але от сьогодні ми спілкувалися з міським головою тимчасово окупованого Мелітополя, і він розповідав про так звану націоналізацію, яку ми побачили ще і в 2014-2015 році, коли вони захопили Донецьк, Луганськ, там, де людей просто в них, знаєте, ну, це таким сленгом віджимали, так, їхнє майно, їхні будинки, квартири. Чи фіксується таке на Херсонщині? Так, дійсно, таке фіксується на Херсонщині. До речі, багато цього відбувалося навіть з початку окупації. Якраз перший, хто цим почав займатися, це колаборанти, зрадники, які були призначені в так звану військово-цивільну адміністрацію, як вони себе називали. Тоді утворився уряд окупантів, да? І все ж таки і той уряд нічим іншим, як пограбуванням на окупованих територіях, не займалися. Почали вони це робити саме з державних підприємств. На державні підприємства вони просто ставили своїми розпорядженнями військово-цивільної адміністрації, як знов тебе себе вони називали, директорів, які займалися тотальним пограбунком того, що було на державних підприємствах. Після того вони одразу почали переходити навіть до приватних підприємств, власників тих, хто виїхав з окупованої території і знаходився на підконтрольній території України, вони своїми розпорядженнями просто ставили знов-таки директорів. І це виглядало, ну, знаєте, таке суцільне жахіття. А вже й дійшло до того, що власник знаходився на окупованій території, до нього приходив директор з розпорядженням від Сальдо, якого, слава Богу, вже там з коми він не виходить, дай Боже, не вийде з тієї коми. І казав, тепер я є розпорядником на твоєму підприємстві, грабував його повністю, гроші вони заносили до ось цих урядів окупантів і колаборантів і просто тотально розкрадають все, що є. Коли вже вони порозкрадали і державні, і приватні підприємства, то почали братися за все, що погано, як то кажуть, лежить. Тобто, не зважаючи вже ні на що, вони пішли по приватним хатам, по приватним будинкам, розкрадаючи все цінне, що є в людей. Я вже не кажу про магазини, і це фіксували дуже багато, коли навіть БТР під'їжджав, виривав там, як то кажуть, двері з магазину, і звідти виносилось абсолютно все, що було в тому магазині. Тільки згодом, коли вже окупанти перерозподілили між собою сфери впливу, вони почали там відкривати магазини свої і, до речі, там продавати те пограбоване, що було пограбоване саме у наших підприємців. Одним словом, мародери і грабіжники. Пане Сергію, ще одне коротке питання. Є ознаки референдуму, тому що вже лунала чергова дата з боку Росії, це 4 листопада. Ну, вочевидь, вони розуміють, що вони не мають ні підтримки населення, вони чують контрнаступ ЗСУ, але все ж таки, є ознаки якісь? І що це за ознаки? Коротко. Крім назви дати, ніяких нових ознак немає. Є чергове перенесення на 4 листопада, але навіть таке якесь невпевнене перенесення. Тому що коли вони там предостанній раз переносили на 11 вересня, то вони про це казали там де тільки завгодно і впевнено, і Росія тут навсігда. Як ми бачимо, по Харківській області знімаються ті бігборди «Росія тут навсігда», а ті, хто кричав, то вже будуть за
заарештований і арештовують і в Харківській області, так само вони будуть заарештовані всі в Херсонській області. А черговий цвях якраз в плани окупанта – це є визволення Високопілля. Високопілля – це була ціла громада до централізації, це був район, а, до речі, окупанти відновлювали якраз пострадянський розподіл районів. І вже цілого району немає. А так буде відбуватися і надалі. І ми будемо покроково звільняти. Впевнена. Я вам дякую за розмову. Ми будемо звільняти нашу Херсонщину. Тому ніяких планів окупанта не буде здійснено. Дякую вам. Це був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради.